Фахівець Балабинського інклюзивно-ресурсного центру проводить психолого-педагогічне діагностування 12-річного Діми Коцюби. Перевіряють наявність тривожних та депресивних станів у хлопчика, ймовірність агресивних реакцій на навколишній світ. Поведінкові порушення у Діми почались у 7-річному віці, коли у дитсадочку він отримав травму голови, розповіла його мати Галина. Родина проживає у селі Наталівка Запорізького району. Хлопчик навчається у місцевому НВК, але загальну шкільну програму опанувати не в змозі, каже жінка. Ребенок дуже емоціональний. Дитина дуже емоційна, непосидюча, вибухова. Їй важко витримати весь урок. Не може всидіти всі 45 хвилин і проконтролювати себе під час уроку. А викладач весь час відволікається на Діму, щоб його якось зацікавити. На перерві він може загратися і забути, що треба йти на наступний урок. Тобто, на жаль, не тягне шкільну програму. До Балабинського інклюзивно-ресурсного центру Галина з сином прийшла вперше. Далі опитувальник проходитимуть дорослі. Вона сама та класний керівник Діми. Галина сподівається, що за результатами досліджень фахівці нададуть для її дитини певні рекомендації. І за необхідності розроблять індивідуальну програму навчання. Ребенок з інвалідністю. Дитина з інвалідністю. Але це не значить, що він якийсь особливий і йому не потрібне навчання. Діма – такий, як всі. І я хочу, щоб він зростав, навчався і розвивався, як всі діти. За будь-яких результатів досліджень остаточне право обирати спосіб навчання дитини залишається за батьками, каже психолог Світлана Медяник. Він навчається в звичайному класі, але їздить на корекційні заняття з психологом. Також має право на інклюзивне навчання. Він буде отримувати не тільки послуги, да, психолога, а ще й інших спеціалістів, які будуть потрібні. Балабинський інклюзивно-ресурсний центр надає корекційно-розвиткові та психолого-педагогічні послуги дітям із особливими освітніми потребами. Фахівці центру – логопед, психолог, дефектолог та реабілітолог – розробляють індивідуальні освітні програми, за якими діти навчаються в інклюзивних класах загальноосвітніх шкіл. Є команда супроводу дитини цієї, де входять спеціалісти, зауч навчально-виховної роботи, батьки дитини обов'язково, і проводиться консиліум невеличке, обговорення цієї програми, з чим дитина справляється, визначаються її сильні сторони. Ми на цьому працюємо, допомагаємо дитині. Чим раніше батьки виявляють поведінкові порушення у своїй дитині, тим ефективнішою буде допомога фахівців, підкреслила Анастасія Марченко. Ми можемо дитину 2-річного віку продіагностувати, чимось допомогти. На ранніх етапах це може бути якась логопедична або психологічна допомога дитині. Чим раніше ми визначаємо ці особливі освітні потреби, тим краще буде корекція і тим більше ми допоможемо дитині. За рекомендаціями фахівців ІРЦ і заявою батьків, клас, в якому навчається Діма Коцюба, можна зробити інклюзивним. Зауважила начальниця відділу дошкільної, середньої та професійної освіти Департаменту науки та освіти Запорізької облдержадміністрації Ольга Коноваленко. Звертаються безпосередньо до закладу освіти, який знаходиться в них в Наталівці, і пишуть заяву про те, що просять відкрити інклюзивний клас, і безпосередньо по місцю проживання їм буде відкрито в закладі освіти інклюз-клас, де буде навчатися дитина відповідно до цього висновку. Вже в 2020-2021 навчальному році всього дітей саме у закладах дошкільної освіти навчається 320, а якщо брати заклади загальної середньої освіти, то на сьогоднішній день це вже десь 1770 осіб. А на корекційно-розвиткові заняття можна їздити до інклюзивно-ресурсного центру у Комунарському районі Запоріжжя, що розташований ближче до Наталівки, порадила батькам Діми Ольга Коноваленко. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.